Я знаходжусь на озері Теплинка. Мала. Зараз ми його будемо обстежувати на наявність сіток. Поки двома веслами не погребеш. Тому що кущі будемо одним справлятись. Ось. А коли вже виблимо там, де поширше. Там візьмемо два весла. Тут я вперше. Ну, по березі та ходив, звичайно. Але ось так ніколи не випливав. Ого, величеньке. На карті воно здається меншим. Красиво, гарно. Ух ти. Так, пора вже мені брати два весла. Я знаходжусь на іншому краю озера. Переплив вже отак от. Половину периметру. Все чисто. Дуже воно красиве. Насправді велике. Коли ходиш по лузі, то не відчуваєш його розмірів. Мала Теплинка. Ось десь так. Зараз буде теж його обстежувати. Щось він там під дальнім берегом. Щось перетинає озеро. Ага, на жаль, далеченько. Але все одно гарно. Качки літають, як гарно. В принципі, по площі озера майже однакові. Але це таке вужче і більш витягнуте. Лебідь. Ну, навряд чи він мене, звичайно, ближче підпустить. Який ж гарний. Ніяк я не розстанусь з цим красаним. Мене зовсім не боїться. О, а за ним норка перепливає. Дуже близько, зараз скажу, метрів 100. 150 десь так. Я до нього не хочу підпливати, щоб його не сполохати. Вістань завтра виміряю, тільки до нього було. Який красень. Сонечко сідає. День добігає кінця. Пора підбувати підсумки. День був спокійний. Поперегріли два озера. Все нормально. На річці теж, що браконьєрів не було. Таких би днів побільше.